Останні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Газ, земля і церква. За що візьмуться депутати в останній пленарний тиждень 2018-го і які законопроекти мають найбільші шанси? Європейські мільйони. Брюссель надав Києву гроші на дороги, освіту і енергоефективність. Скільки позичили? Битва за демократію. Угорщину охопили масові сутички через трудовий кодекс. Чому люди називають його рабським? Майже передумали. У Британії набирає популярності ідея повторного референдуму про Брекзит. Чи вдасться зупинити розлучення? Завтра стартує останній пленарний тиждень у цьому році. Законопроєктів на ці 4 дні залишилося чимало. Що парламентарі мають встигнути до нового року, обговорювала на засіданні Погоджувальної ради. Там побувала Лариса Зубенко. Цей тиждень для народних обранців стане останнім пленарним у 2018-му. Розпочати роботу нардепи планують із розгляду питань нацбезпеки та законопроєктів щодо аграрної політики. Апарат відібрав ті законопроєкти, які є об'єднуючі, тому я сподіваюся, що ми зможемо мати по кожному з них результативне голосування. І сподіваюся, що як усі попередні тижні Верховна Рада України цей тиждень буде працювати дієво і ефективно. Одне з головних питань – продовження або ж відміна мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Більшість фракцій за мораторій стверджують, в Україні не можна створювати ринок землі, поки більшість населення не має грошей на купівлю паїв. Український уряд, українська держава не створила умов і обставин, щоб український фермер, український селянин міг спокійно купити свою землю на ринку. На превеликий жаль, це зроблять тільки ті, які мають чорну готівку в Україні, і селяни стануть кріпаками. Згадали під час засідання Погоджувальної ради і про зниження ціни на газ. У «Батьківщині» зазначили, що відповідний законопроект розроблено та погоджено із більшістю голів фракцій, тож його треба встигнути внести в порядок денний в цьому році. Мені дуже дивно, що проект постанови, який внесений 6 лідерами фракцій, який передбачає скасування рішення уряду про підвищення в ручному режимі цін на газ в енергетичний блок не включено. Це законопроект постанови 9265, якого чекає вся країна. І я просила би, враховуючи, що він є підписаний 6 лідерами фракцій, його внести до порядку денного і розглянути. Підбити підсумки того, що зроблено за час воєнного стану, вимагають радикали. Їх лідер Олег Ляшко пропонує провести закрите пленарне засідання, аби військове керівництво відзвітувало перед нардепами. Тим часом в БПП хочуть законодавчо врегулювати діяльність новоствореної церкви, зокрема визначитися із назвою та встановити порядок відчуження майна, аби уникнути конфліктів між вірянами. Нам необхідно, це є позиція нашої фракції Блоку Петра Порошенка, терміново підготувати протягом буквально там доби і внести на розгляд Ради і прийняти на цьому тижні 2 важливі законопроекти. Перший – це щодо назв церков в Україні, які передбачатиме, що церква має називатися згідно свого центру. І друге рішення, яке ми маємо прийняти, це законодавчо врегулювати механізм переходу громад в нову створену церкву. Народний фронт вітає обрання предстоятеля Православної церкви України. Це велика і символічна подія, яка свідчить не лише про відновлення історичної справедливості, ми отримали духовну незалежність. Тепер розпочинається нова доба становлення, і вона потребує великих зусиль усіх українців. Є також пропозиції щодо закону про утворення військової поліції в Україні. Нині її функції виконує військова служба правопорядку. Перший віце-спікер парламенту сподівається, що міжнародні партнери й надалі підтримуватимуть санкції проти Росії. Президент України передав всі списки тих ФСБшників і кораблів російських, які брали участь в захопленні українських суден, для того, щоб проти них вводилися секторальні санкції. Ну а сьогодні на сесії Генеральної асамблеї ООН буде проголосована резолюція щодо мілітаризації Азовського і Чорного морів. Також в останній робочий тиждень цього року нардепи планують розглянути декілька юридичних законопроєктів, зокрема щодо адвокатської та приватної детективної діяльності. Лариса Зубенко, Максим Чеблін та Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер.
На наполеонівські плани Верховної Ради вже відреагували в опозиції. Які законопроекти будуть підтримувати, а які ні, розповів засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко під час візиту на Буковину. Прокоментував також воєнний стан та підвищення комунальних тарифів. Більше у наступному сюжеті. Насиченим та непростим називає прийдешній пленарний тиждень Юрій Бойко. Політик розповідає, на обговорення в парламенті виносять понад 100 законопроєктів. Та голосувати опозиціонери будуть не за всі. Звалили на останній тиждень 126 законопроєктів, починаючи від зміни назви міст і завершуючи політичними деклараціями і ратифікаціями. Є тільки декілька законопроєктів, які наша платформа, опозиційна платформа «За життя» підтримує. Це перш за все продовження мораторію на продаж землі. Це потрібно для людей. Підтримуємо закон про заборону вирубки лісів в Карпатах. Для того, щоб зупинити цей хижацький процес, ми цей закон підтримуємо. Ми підтримуємо ще декілька законів по агропромисловому сектору. Занепокоєний політик і підвищенням тарифів. Ціни на гарячу воду й опалення мають зрости з 1 січня. Це Юрій Бойко називає не інакше, як знущанням над людьми. І каже, опозиційна платформа «За життя» має план виходу з кризової ситуації. Ми будемо наполягати, щоб закон 9403, який економічно закріпляє ціну на газ для населення, що вони можуть сплачувати без того, щоб відмовлятись від газу, це буде для нас принципове питання. Завтра буде наш брифінг, де я буду презентувати законопроект 9403, який ми внесли в парламент, який економічно показує, як ціну на газ, яка повинна бути з урахуванням імпортованого газу і газу власного видобутку. Це розрахункова ціна, яка буде введена нами. Якщо не в сьогоднішньому каденції парламенту, то після зміни влади обов'язково. Говорив Юрій Бойко і про воєнний стан, термін дії якого спливає наприкінці грудня. За словами політика, це сплановані маніпуляції влади. До того ж, цей особливий режим жодним чином не вплинув на покращення обороноздатності країни. Лише погіршив і так несприятливий інвестиційний клімат. Це абсолютний провал, тому що єдине, що досягли за рахунок цього воєнного стану, це подальше погіршення умов ведення промисловості і підприємництва в країні. Інвестори просто тікають з країни. Головне, що не досягнуто, не звільнені наші полонені, не звільнені наші моряки. І це можливо тільки при проведенні прямих переговорів на майданчику Євросоюзу. Прокоментував народний депутат із з'їзду опозиційного блоку, який відбувся в суботу. Юрій Бойко заявив, що він абсолютно нелегітимний. Так званий з'їзд опозиційного блоку, він був абсолютно нелегітимний, тому що для того, щоб зібрався з'їзд, повинно бути постанова політичної ради, а її не було. І це типовий рейдерський захват, який сталося від групи, яка орієнтована в опозиційному блоку на бізнес. Це була програма Порошенка і бізнесменів від опозиційного блоку, від тої частини. З'їзд, який вони намагались провести, він представляв меншість організацій. Наші виборці вимагали від нас об'єднання. Об'єднання і створення єдиного опозиційного фронту, щоб перемогти цю владу, відправити її на історичний смітник і захистити інтереси наших виборців. І теж, коли ми пішли на об'єднання, на створення опозиційної платформи «За життя», от сьогодні ми вже розуміємо, що ми були праві. Андрій Кравець, Ольга Паламарюк, Ігор Діга. Подробиці телеканал «Інтер», Чернівецька область. Членство в ЄС та НАТО – це напрямок розвитку України. На цьому вкотре наголосив президент Петро Порошенко під час свого візиту до Дніпропетровської області. Він також зазначив, що саме Дніпро є форпостом на сході країни у боротьбі за незалежність. Продовжать наші кореспонденти. Щоб все було організовано і красиво, покажіть свій рівень. Що ви не вчорашні діти, а вже, які багато розуміють в футболі і багато вміють. Короткий інструктаж перед першим спортивним випробуванням. Дитячі команди з міні-футболу грають на майданчику одного з найкращих спортивних комплексів країни. Його побудували на території Слобожанської селищної громади всього за рік. І все завдяки децентралізації. Дуже довго чекали. Я 25 років на громадських початках працював, і ось це зараз побудували спортивний комплекс. Ми можемо дозволити собі приймати турніри всеукраїнського міжнародного масштабу. У нас є кімнати для гостей, де вони можуть жити, питатися. Тому мрія просто осуществилась, і я сам завідую своїм дітям, тому що в моєму дітям такого не було. На відкритті дитячого турніру право першого символічного удару по м'ячу отримав президент країни.
Петро Порошенко зауважив, що завдяки децентралізації у регіонів з'явилася можливість розвиватися. Це є символ, як змінюється країна. Символ, коли громада об'єдналася, коли вони мають достойного керівника, який дбайливо піклується про витрачання кожної копійки бюджетних коштів, коштів місцевого бюджету, бо громада має вже нарешті ці кошти. Не зміг не згадати президент і суботню подію, коли відбувся об'єднавчий собор. Порошенко вкотре наголосив, автокефалія – одна з найважливіших умов існування незалежної держави. Тому що ми всі громадяни України. І без такого атрибуту, як незалежна церква, не може бути незалежною державою. І подивіться, який важливий шлях ми пройшли. З грудня 91-го року, коли ми мали референдум про нашу незалежність, до грудня 2018 року, коли ми маємо духовну незалежність нашої держави, яка визнана в усьому світі. Ввечері Петро Порошенко зустрівся зі студентами та творчою інтелігенцією області, а також підписав указ щодо надання театру імені Шевченка статусу національного. Юлія Касян, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Євросоюз надасть Україні 54 мільйони євро на підтримку енергоефективності. Ще 37 мільйонів спрямують на реалізацію інших проєктів у рамках угоди про асоціацію. Таких домовленостей досягли сьогодні у Брюсселі. Там перебувала українська делегація. Олена Абрамович розкаже більше деталей. Прем'єр, віце-прем'єр та ряд інших українських міністрів щороку тут, у Раді ЄС, очікувані гості. Звітують, як просувається втілення угоди про асоціацію і отримують чергову підтримку. Підписали сьогодні 8 угод різноманітних, в тому числі в розбудові інфраструктури українських автодоріг, в тому числі і підтримки української освіти, і в тому числі профтехосвіти. В багатьох інших сферах. Будувати дороги та розв'язки планують у Львівській, Тернопільській і Рівненській областях. Що ж до освіти, то Європейський інвестиційний банк надасть кредит для створення центрів професійної досконалості. Крім того, передбачені грантові кошти для утеплення і підвищення енергоефективності будівель вищих навчальних закладів. А ще на програми з утеплення житлових будинків. ОСББ зможуть отримати половину від вартості ремонтних робіт. ОСББ готують проєкт зараз, вони будуть включатися в цей процес. І саме головне, поки буде запускатися фонд, поки буде запущено практично перші проєкти, ми сьогодні відпрацюємо перші 10 пілотних проєктів, які відпрацюють по процедурі вже фонду. А це процедури, які розроблені і World Bank, і IFC, і нашими юристами. Верховний представник ЄС Федеріка Могеріні нагадала і про фінансову допомогу припортовим містам, які постраждали від економічної блокади Азовського моря. Що ж до нових санкцій проти Росії, то тут Брюссель поки що не готовий до конкретних заяв. Могеріні наголосила, за останні півроку Євросоюз і так значно посилив обмеження. У четвер лідери ЄС поновили секторальні санкції проти Москви, прив'язані до повного виконання Мінських угод. Минулого понеділка міністри закордонних справ поновили списки з прізвищами відповідальних за так звані вибори на сході України. І кілька місяців тому ми запровадили нові обмеження проти компаній, які будували Керченський міст. Необхідно також відповісти Росії дзеркальними заходами, не пускати російські кораблі в європейські порти, зауважив український прем'єр. Та прокоментував заяву російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова про нібито підготовку Україною провокацій в Азові. Україна ніколи, ніде не створювала жодних прецедентів щодо провокацій. Це є абсолютно брутальний напад Збройних сил Російської Федерації під їхнім державним прапором проти нашого суверенного, проти нашої суверенної держави, проти українського флоту і проти українських моряків. Деякі країни ЄС наполягають на необхідності направити міжнародних спостерігачів в Азовське море. Втім, конкретики в цьому питанні поки що немає. Із Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу Інтер. Питання реформи прокуратури та захисту прав людини в Україні сьогодні були на порядку денному в Раді Європи. Там відбулась зустріч генпрокурора Юрія Луценка із правозахисниками та європейськими політиками. Про подробиці візиту в наступному сюжеті. Перша зустріч генпрокурора з директором із прав людини та верховенства права Ради Європи. В першу чергу європейці цікавляться відносинами між антикорупційними органами та ГПУ.
Одним із ключових елементів, що нас цікавлять, є взаємозв'язки між прокуратурою та новоствореними органами. І ми дуже уважно стежимо за розвитком подій, за вашими відносинами з НАБУ та з Державним бюро розслідувань. Досягненнями реформи прокуратури цікавляться і в представництві України при Раді Європи. Реформа прокуратури стояла на порядку денному десь, я думаю, ще з 1995 року, коли ми стали членами Ради Європи. І не буде перебільшенням сказати, що реального прогресу у цьому питанні було досягнуто лише після Революції Гідності 2014 року. Головним питанням усіх зустрічей у Раді Європи став захист прав людини. Про це генпрокурор говорив також із комісаром з прав людини Дунею Міятович, заступником генерального секретаря та представниками Європейського суду з прав людини. Для мене було дещо несподіваним, а надзвичайно приємним їхня одностайна оцінка того, що Генеральна прокуратура виконала найглибші завдання реформ за 20 років. Фактично констатували, що була зруйнована каральна радянська система. Звичайно, як і в кожній справі, виникають запитання до нас. Головні запитання були у справах громадських активістів, котрі протистоять корупції та часто криміналу. Ми обговорили, що ми могли би зробити спільного у всіх цих напрямках. Мені здається, що тут є достатньо повне порозуміння. За результатами зустрічі сторони домовилися про створення спільних програм навчання нових прокурорів та підвищення кваліфікації тих, хто працює в системі не менше 10 років. Галина Якушко, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал Інтер, Страсбург. Правоохоронці затримали ймовірного замовника вбивства Віталія Олешка, відомого за позивним «Сармат». Підозрюваного уродженця Дніпра прикордонники схопили напередодні в аеропорту Харкова, коли той намагався вилетіти до Стамбула. Нагадаю, бійця АТО та громадського діяча Віталія Олешка застрелили на подвір'ї власного будинку в Бердянську 31 червня цього року. На передовій сьогодні лише один обстріл. Бойовики відкривали вогонь із гранатомета в районі Гнутового на Маріупольському напрямку. Ніхто з українських військових не постраждав. Тим часом на Донбасі побував голова МВС Арсен Аваков. Пообіцяв, що з нового року поліцейським, прикордонникам та рятувальникам підвищать зарплату на третину. І передав рятувальникам Донеччини нові пожежні автомобілі. Міністр презентував мотиваційний пакет для працівників МВС. Зокрема, з 1 січня правоохоронцям компенсуватимуть кошти за найм мене житло, а отримання власних квартир стане можливим завдяки внутрішній іпотечній програмі. Це льготна іпотека, суть якої в тому, що поліцейський або спасатель кожен місяць виплачує свою іпотеку при нульовій процентній ставці цього іпотечного договору. І, відповідно, відповідні платежі за нього веде Національна поліція і Служба чрезвичайних ситуацій. Все остальне – це нюанси. Є ще система льгот за вислугу літ, в том числе за рождение детей во время службы. Это очень стимулирующая программа, в рамках которой, если ты честно служишь 20 лет, 15 лет, 20 лет, то ты имеешь право на списание части ипотеки в рамках 40%. Діти, які проживають на лінії зіткнення, отримали подарунки напередодні Дня Святого Миколая. Це гуманітарна допомога з усіх регіонів України в рамках акції від організації «Жінки за мир». За даними ЮНІСЕФ, у зоні конфлікту проживають більше ніж півмільйона дітей. Вони потребують гуманітарної, психологічної та юридичної допомоги. В канун рождественських, новогодніх праздників хочеться більше всього підтримати, захистити, добрым словом, психологической, юридической помощью, гуманитарной помощью детей, стариков, тех, кто сегодня ждет больше всего мира и верит в завтрашний день, живет здесь, не сдается, верит в то, что будущее обязательно будет мирное в нашей стране. Щоб підвищити пенсії в Україні, треба провести детінізацію бізнесу і передати адміністрування єдиного соціального внеску до пенсійного фонду. Про це заявив голова парламентського комітету з питань соцполітики Сергій Каплін. Нардеп також пропонує нарешті створити накопичувальну пенсійну систему. Вона працює в багатьох європейських країнах. Люди протягом життя накопичують гроші на своєму рахунку, а після виходу на пенсію отримують щомісячні виплати. 2,5 мільйона наших співвітчизників, це практично третина всіх пенсіонерів, живуть на 1500 гривень. Це сьогодні практично середній розмір пенсії. Тарифи захмарні, несправедливі, непрозорі,
пенсійна реформа, яку нам обіцяють весь цей час, на жаль, не відбувається. Ми будемо вимагати поставити на голосування пенсійний закон 6677 про другий рівень пенсійного забезпечення, бо солідарна система сьогодні збанкрутувала. В Одесі сьогодні обговорювали напади на активістів та події 2 травня 2014-го. Тоді в будинку профспілок під час пожежі загинули десятки людей. До міста приїхала парламентська слідча комісія. Всі подробиці розкаже Андрій Анастасов. Ось так в Одесі діє муніципальна варта. Це особливий охоронний підрозділ міськради. Його бійці, наприклад, не пускають людей до сесійної зали. А якщо активісти все ж таки потрапляють всередину та ще й протестують, наприклад, проти забудови узбережжя, то їх просто б'ють. Що це за варта? У мера Геннадія Труханова сьогодні намагалася з'ясувати тимчасова слідча комісія парламенту, яка розглядає напади на активістів. Останні скаржаться, їх позбавили права голосу. Предположим, на прошлой сессии депутаты отдали бомбоубежище на улице Отрадной в центре Одессы над морем по строительству жилого дома. Вот. То есть вот мы вообще никак не могли вот высказать вот наше возмущение вот и воздействовать на это. На Світлану та інших громадських діячів в Одесі було чимало нападів. Зазвичай через боротьбу з незаконним відведенням землі та будівництвом. Чи робите щось ви, щоб припинитися зі свого боку, захистити активістів? Труханов відповідає, він цілком проти нападів на людей. Щодо будівництва, то, мовляв, у кожному випадку треба розбиратися окремо. Забудівля йде, інфраструктура не проводиться до ладу, город все більш-більш, пробки і так далі, і так далі. Треба відповісти, що нам робити. На засіданні ТСК порушили ще одне болісне для Одеси питання – трагедії 2 травня 2014 року. Нагадаю, тоді внаслідок масових заворушень загинули 48 людей, здебільшого у страшній пожежі в будинку профспілок. Винні у цьому досі не знайдені. Нардеп Юрій Павленко каже, до нього звертаються одесити та говорять про непрофесійне розслідування. І все місто, і вся країна хоче знати відповідь, що привело до цієї трагедії. І я переконаний, що майже 5 років від моменту трагедії вже потребують реальних вироків. За словами опозиціонерів, відсутність покарання за трагедію 2 травня, можливо, і провокує нове насильство. Говорити про те, чому не розслідується тоді, почему кому-то поставили там фонарь под глазом или разбили голову на фоне того, что убили десятки людей и вообще за это никто не ответил, это цинизм, просто цинизм, понимаете? Ці та інші запитання нардепи адресували представникам правоохоронних органів, які також були присутні на засіданні комісії Верховної Ради. Але їхні відповіді журналістам невідомі. Частина зустрічі пройшла за зачиненими дверима. Андрій Анастасов, Ігор Миханошин, подробиці телеканал Інтер, Одеса. Дитяча медицина у центрі уваги. У Харкові за останній рік оновили одразу 2 обласні дитячі лікарні. Паралельно їх оснащують сучасним обладнанням, аби покращити діагностику і полегшити роботу вузьких спеціалістів. Подробиці розкаже Світлана Шакера. Інна Красило привезла до гастроентерологічного відділення Харківської обласної лікарні свого сина, щоб нарешті встановити діагноз. Бо в райцентрі, де вони живуть, дитячих гастроентерологів немає. Многие знакомые сюда приезжали, получили хороший діагноз, лечение, уехали здоровыми. Хлопцеві пощастило, бо до лікарні саме завезли нове обладнання. Ми отримали якраз для дітей з патологією пищеварения. Ми отримали сучасне відеоендоскопічне обладнання. Цифровую систему современную, которая позволит не только визуализировать, но и записывать, хранить информацию в цифровом виде. Вже рік у лікарні триває ремонт. Будівлі 57 років, і таке оновлення вона переживає вперше. Утеплення фасаду, відновлення покрівлі, заміна батарей та модернізація освітлення. Тепер тут відчутно тепліше, і при цьому ще й вдається заощадити. Лед світильники, вони зменшують потребляємо електроенергію, і, звісно, це буде менша сума, яку ми будемо платити. Повз лікарняний стаціонар щороку проходить до 13 тисяч дітей. Гемодіаліз, рідкісні орфанні захворювання та хронічні гепатити на Харківщині лікують тільки тут, тож оновлення вкрай необхідне.
2018 рік на Харківщині був роком відновлення та будівництва. Цього року більше 30 закладів охорони здоров'я були під реконструкцією. І особливий, звичайно, особливу увагу приділяємо медичній сфері, яка працює із дітьми. Паралельно із ремонтами закуповуємо нове обладнання і устаткування для того, щоб була можливість нормально лікувати і ставити діагноз. Для цього ми використовуємо всі можливості від державних коштів до коштів міжнародних партнерів. Оновлення торкнулося і дитячої обласної лікарні номер 1. Сучасні меблі, яскраві картинки та імена на сходах, щоб діти не боялися лікарів. Тепер тут приймають нейрохірурги та сурдологопеди. Ми отримали нове обладнання. Ми отримали УЗІ-апарат, 3 датчика, спектрофотометр, паровий стерилізатор. Ми отримали лор-комбайн для лор-станції, для врача, лор-спеціаліста. Оновлення лікарень триватиме і наступного року. Кошти вже заклали в обласний бюджет. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків. Священний синод звільнив 2 архієреїв, які взяли участь в об'єднавчому соборі 15 грудня. Це митрополит Вінницький та Барський Симеон, митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр. Їм також заборонили проводити служби. Про це на позачерговому засіданні священного синоду заявив керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній. Він повідомив, що ОПЦ не визнає автокефалію в Україні та рішення об'єднавчого собору щодо обрання предстоятеля. Під час синоду автокефальну церкву назвали неканонічною структурою та розкольницькою течією. На цьому соборі було об'єднано 2 неканонічні структури, так називаємо Українська автокефальна православна церква і Українська православна церква Київського патріархату. Тобто це об'єднання 2 розкольницьких течій, і тому для Української православної церкви рішення цього зібрання не має ніякого значення. Священний синод попросив молитися і за тих архієреїв, які, на жаль, відійшли від нас в розкол, щоб Господь їх напомив і дав сили повернутися в лоно православної церкви. Політики не мають права втручатися у справи церкви. В цьому переконаний засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Про це він заявив у Свято-Вознесенському Банченському монастирі, де зустрівся із настоятелем храму. Святий Отець разом із вірянами висловили своє занепокоєння об'єднавчим собором, що відбувся минулої суботи. На їхню думку, такі дії сіють паніку та ворожнечу всередині країни. А сам собор називають релігійним тиском на вірян та священників. Юрій Бойко запевнив, що і надалі підтримуватиме православну церкву та її парафіян. Люди там будуть ходити в тих храмах, де вони відчувають спокійно. І ми ніколи не будемо ходити в політичну церкву, а будемо в Божу церкву, яку нам поставив сам Господь Бог. А політика в церкві не повинна. Люди так устали від всього. Вони сьогодні хочуть молитися, хочуть спокійно жити. Я благодарен всім вам за віру, за стойкость, за те, що відстоюєте свои принципы, за то, что не поддались на давление. И многих же на ваших многих коллег и давление были, обыски, приглашали, намекали и заставляли, и что только не делали для того, чтобы саны. На самом деле достигли абсолютно противоположного эффекта. Вот этим давлением, под этим давлением канонистская церковь еще больше сплотилась. Если еще 3 месяца, 4 назад была другая обстановка, то сейчас, когда люди увидели, что идут гонения на церковь, а церковь держится канонистка, то повернулись к ней. Значит, за этим правда. Демократія під ялинком. Такий подарунок на Різдво просять у прем'єра Віктора Орбана угорські демонстранти. В країні масові акції протесту. Які вимоги вивели людей на вулиці, розкаже Тетяна Логунова. Штурханина, сльозогінний газ і сутички демонстрантів із поліцією. Це кадри з Будапешта, де вже кілька днів не вщухають масові протести. Вихідними на вулиці столиці знову вийшли понад 10 тисяч людей. Щоб у такий спосіб привітати прем'єра країни Віктора Орбана з прийдешнім Різдвом і гучно заявити, їм не подобається політика уряду. Приводом для протестів стали зміни у трудовому законодавстві. Парламент Угорщини дозволив роботодавцям вимагати від співробітників працювати понад норму до 400 годин на рік. І оплачувати ці додаткові години не одразу, а впродовж 3 років. Це якесь рабство, заявили невдоволені угорці.
Утім, трудова реформа – лише привід, не подобається демонстрантам і зміни в судовій системі. І законопроект, який дозволяє закривати неурядові організації. Словом, усі ініціативи уряду, які, на думку протестувальників, ведуть до згортання демократії. Невдоволення зростає, і разом з ним посилюються не тільки гнів і розчарування, а й стають гучнішими голоси, які прагнуть змін. З мене досить, з моїх друзів теж. Йдеться про опозицію і владу, які стоять по різні боки, і про невдоволення угорського суспільства в цілому. Протестували не лише в столиці, демонстрації, щоправда, менш масштабні, охопили й інші міста Угорщини. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Справу щодо захоплення підприємства «Каховка Протеінагро» мало розглядати сьогодні в суді Харкова. Представники заводу подали заяву про відвід судді, тож до розв'язання питання провадження призупинили. Нагадаю, один із найбільших переробників сої, херсонське підприємство «Каховка Протеінагро», майже рік атакують рейдери. Робітники не можуть дістатися своїх робочих місць. Завод зупинився, в збитки від простою перевищили 100 тисяч доларів. У судах представники «Каховки Протеінагро» відстоюють право спокійно працювати, а збанкрутілий колишній власник заводу усіма засобами намагається повернути завод собі. Господарський суд ухвалив зупинити провадження у справі банкрутства товариства ТОВ «Каховка Промагро» до вирішення питання по заяві ПАТ КБ «Надра» про відвід судді Тарапата СС від розгляду справи. Заяву ПАТ КБ «Надра» про відвід судді Тарапата СС від розгляду справи передати на автоматичний розподіл справ між суддями для вирішення питання по вказаній заяві. Білий дім занепокоєний. Нещодавні опитування засвідчили, рейтинг Дональда Трампа обвалився ще більше. Скільки американців на його боці і що думають про перспективи другого терміну? Дмитро Анопченко вивчив результати, які так засмутили президента. Пів Америки за, пів Америки проти. Про що б не запитали соціологи американців, якщо це стосувалося Дональда Трампа і його починань, цифри приблизно були однакові. Але зараз рейтинги просіли. Свіже загальнонаціональне опитування. А справа ця затратна, тож його спільно профінансували телекомпанія NBC і газета Wall Street Journal, довело, популярність Трампа знижується. Це вже не 50 на 50. Ось, дивіться. Зараз діяльність голови держави схвально оцінюють лише 43% американців. І 54% сказали, що вони зараз не підтримують Трампа. Аналогічне опитування, яке проводили у листопаді, буквально за кілька днів до проміжних виборів, давало Трампу 46% підтримки і лише 52% були проти нього. При цьому, якщо вірити опитуванням, початковий оптимізм у американців змінюється очікуванням гіршого. Кожен третій сказав соціологам, мовляв, у 2019-му на країну чекає неминучий спад економіки. Це найнижчі результати за останні кілька років і тривожний дзвіночок для глави держави, який робить економічні успіхи своїм головним козирем. 62% сказали, Трамп з нами не до кінця чесний. 48% американців за те, щоб Конгресом керували не республіканці, а противники нинішньої команди – демократи – це чіткий протестний сигнал, який в оточенні Трампа повинні почути. А на ключове для глави держави запитання, чи підтримують його американці, якщо або коли він висунеться на другий термін, 38% опитаних сказали однозначно так і 52% сказали ні. Як бачите, розрив величезний. Зрозуміло, що ці настрої в Білому домі добре відомі. Там постійно отримують закриту соціологію. Набагато точніші дані, ніж мають журналісти. І це пояснює, чому в команді Трампа одна за одною відставки. Президент змінив голову своєї адміністрації, позбувшись генерала Джона Келлі, а посварився з ним так, що в останні тижні взагалі не розмовляв. Призначив ВО, главу свого бюджетного управління, Міка Малвейні, людину знамениту тим, що він будь-які витрати держави без розмов намагається урізати. Далі за звичкою у Твіттері розповів країні, що і міністра внутрішніх справ Райана Зінке до кінця року теж буде відправлено у відставку. За цим чиновником тягнувся шлейф корупційних історій від перельотів на чартерах за бюджетний кошт до звинувачень у махінаціях із землею, але Трамп здав його тільки зараз. І, судячи із внутрішніх розмов, список кандидатів на виліт довгий. Змінюючи обличчя у своєму оточенні, президент спробує зняти негатив із себе і знову відвоювати такі необхідні йому для другого терміну відсотки. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».
У Британії можуть провести другий референдум щодо Брекзиту. Цей варіант дедалі активніше обговорюється зараз, коли країна вкотре опинилася у глухому куті. Які перспективи повторного голосування, розкаже Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Кожного дня ідея другого референдуму щодо Брекзиту знаходить усе більше прибічників. І тепер її вважають чи не єдиним реальним виходом із глибокої політичної кризи, в якій опинилася Британія. Мовляв, з огляду на останні події, люди могли змінити думку щодо виходу з ЄС. Одним із головних ідеологів другого референдуму є колишній прем'єр-міністр Тоні Блер. Ще кілька місяців тому другий референдум здавався неможливим. Та зараз із 50% ймовірністю ми можемо повернутися до людей із запитанням про Брекзит. Зрештою, це може бути виходом для прем'єра, адже вона зможе сказати: «Я зробила все можливе, мою угоду з ЄС відкинув парламент, тож люди мають вирішити те, що не може парламент». Прем'єр не просто агітує за новий референдум, він активно лобіює цю ідею в Брюсселі. За спиною уряду проводить паралельні перемовини, що дуже не подобається прем'єру нинішньому. Тереза Мей вважає, що втручання Тоні Блера лише шкодить процесу Брекзиту. Сама вона непохитна. Другий референдум неприйнятний. Ми попросили британський народ вирішити. Він відповів, що хоче вийти з ЄС. 438 депутатів проголосували за запуск процесу Брекзиту, тож ми мусимо шанувати наш обов'язок закінчити роботу. Два роки тому ми пообіцяли людям підтримати їх. Про ніякий другий референдум не йшлося. Втім, вірогідно, що думка прем'єра зміниться. Час підтискає, залишається менше, ніж 4 місяці до дня виходу з ЄС. І менше за все політична еліта прагне покинути ЄС взагалі без домовленостей. Адже це стане справжньою катастрофою для британської економіки. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Київська «Динамо» дізналася свого суперника в 1/16 Ліги Європи УЄФА. Вже в лютому українці зіграють із грецьким «Олімпіакосом». Перший матч відбудеться в Афінах. Нагадаю, жереб зводить киян з греками вже другий рік поспіль. Торік на цій самій стадії підопічні Гаскевича здолали АЕК. За словами наставника «Динамо», гра буде важкою, адже кияни лише набиратимуться сил після зимової перерви. Однак і греки далекі від оптимальної форми. Самое главное – отдохнуть хорошо и подготовиться. Собрать информацию на сегодняшний момент, как я знаю, да, Олимпиакос не в своем лучшем состоянии, но все-таки команда с именем, команда с историей хорошей. Вот, и все равно легко, особенно в Греции, всем командам тяжело. Олимпиакос очень силовая команда, и нужно будет мяч опустить вниз, потому что с ними будет сложно бороться. У столиці проходить благодійний стендап-вечір iCharity. Відомі українські коміки безкоштовно розважають гостей, а наприкінці заходу проведуть аукціон. Які лоти чекатимуть на учасників і куди спрямують кошти, дізнаємося із наступного сюжета. Боксерські рукавички Віталія Кличка, футболка від Андрія Шевченко та м'яч з автографами збірної України. Картини від зірок шоу-бізу та зустрічі з відомими українцями. Все це сьогодні можна буде придбати на благодійному стендап-вечорі iCharity. Зібрані кошти підуть на теплі речі дітям із дитбудинків зі всієї України. Самое главное в этой жизни оставаться человеком, помогать тем, кто в этом нуждается. Поэтому агентство iCreations Agency помогает постоянно. Я как основатель помогаю, ну, уже давно, больше 10 лет деткам. Поэтому сейчас более 4000 детей, более 80 детских домов. Они нуждаются в помощи и в элементарном. Детской теплой одежде – это куртки, обувь, теплые шапки. Ну, то есть то, что нужно деткам просто на зиму. Вхід на благодійний вечір безплатний, але кожен гість за бажанням матиме нагоду зробити свій внесок у добру справу, а у майбутньому – отримати результат. Эти дети вырастут достойными гражданами нашей страны. Они смогут помогать таким же детям. Они смогут реализовываться и достойно представлять нашу страну за рубежом. Я уверена, что эти дети достойны счастья, достойны того, чтобы мы подарили сегодня свое тепло. И каждый ребеночек ждет подарок, и чудо, и волшебство, как День Святого Николая. Поэтому все сегодня люди собрались для того, чтобы приобрести эти прекрасные лоты от известных знаменитостей. Мы привертаем себе еще больше увагу суспільства до того, что у нас есть дети в интернатной системе. И це діти, як ніхто інший, заслуговують право мати дитинство, мати свято. Зараз свято Святого Миколая. Тому, звичайно, ми, як міністерство, не могли стояти осторонь, тому що благодаря цій ініціативі ми зможемо подарувати дітям ще частинку нашого тепла. Протягом вечора гостей розважатимуть відомі українські
коміки та шоумени кажуть, що й самі не проти придбати один з представлених лотів, аби напередодні свят зробити подарунок для малечі. Я люблю дітей, я вважаю, що діти – це важливо. Важливо, щоб вони розуміли, що о них заботяться, що о них хтось думає. Це дає їм якусь впевненість, не знаю, в завтрашньому дні. Тому я завжди з удовольствием виступаю абсолютно безплатно на таких мероприятиях, тому що це діти. Кому ж дістануться речі відомих спортсменів та зірок шоу-бізнесу, стане відомо вже за кілька годин. Як і те, скільки коштів цьогоріч зможуть зібрати благодійники на потреби дітей. Даніл Снісар, Ольга Требинська, Андрій Ярковий. Подробиці. Телеканал «Інтер». Для чого в Китаї жінки поголили голови, хто переміг на конкурсі «Міс Всесвіт 2018» та де святкував день народження Папа Римський? Про це та інше в нашому огляді. На індонезійському острові Сулавесі прокинувся вулкан Сопутан. За даними геологічного агентства, стовп попелу здійнявся на висоту 400 метрів над рівнем моря. Виверження відбулося після низки підземних поштовхів. Інформації щодо постраждалих наразі немає. Місцева влада просить жителів не наближатися до місця події. У Північній Кореї вшанували пам'ять Кім Чен Іра, який очолював країну протягом 17 років. Понад 10 тисяч людей зібралися на пагорбі Мансудэ. До урочистості долучився і нинішній лідер країни Кім Чен Ин. Він разом з іншими чиновниками поклав квіти в мавзолеї сонця. Кім Чен Ір помер 17 грудня 2011 року від серцевого нападу. Влада оголосила про смерть лідера лише через два дні. У Китаї дружина адвоката поголила голову біля стін пекінського суду з вимогою відпустити її чоловіка. Ван Цзюанчжаня затримали ще у 2015 році, коли той захищав активістів. Жінка звинувачує владу в переслідуванні і необґрунтованому ув'язненні не лише свого чоловіка, а й інших затриманих адвокатів. До неї приєдналися жінки, чиї чоловіки також стали жертвами переслідування. Три вихідних на тиждень низка міжнародних компаній скоротила кількість робочих днів до 4 і з'ясувала, у такому режимі люди працюють продуктивніше. Вони якісніше виконують свою роботу та рідше переживають стрес і психічні розлади. До тестування нового робочого тижня долучилася Німеччина, Британія, Японія та інші країни. Федерація британських профспілок навіть висунула ідею перевести країну на такий графік до кінця сторіччя. Ініціативу підтримала опозиційна лейбористська партія. У Таїланді обрали «Міс Всесвіт 2018». Нею стала 24-річна уродженка Філіппін Катріона Грей. Вона четверта в історії представниця Філіппін, яка здобула перемогу. Катріона активно допомагає благодійним фондам, які борються зі СНІДом та онкологічними захворюваннями. Корону переможниці їй вручила «Міс Всесвіт» минулого року Демі Лі Нель Пітерс із Південно-Африканської Республіки. Папа Римський вирішив відсвяткувати своє 82-річчя в лікарні для хворих дітей. Напередодні дня народження понтифік відвідав безкоштовний медичний заклад при Ватикані, де на лікуванні перебувають понад 50 дітей. І влаштував там справжню вечірку, замовив великий торт, а також поспілкувався з усіма охочими. Інформаційна атака. Нардеп Євгеній Мураєв звинуватив колишніх соратників чину у всіх політичних гріхах. Що криється за цими заявами, розбирались наші кореспонденти. Я сейчас обращаюсь к главе СБУ, Василий Сергеевич. Если вы не знаете, где найти пятую колонну, то я вам подскажу. У вас не прикрыто, в политику идут политические партии, которые возглавляют люди, которые являются контактными лицами президента Российской Федерации. Я напомню, да, что недавно образовалась новая платформа. Поэтому не придумывайте ничего, просто занимайтесь своей работой. Это единственный кремлевский проект в Украине. Спроба звести рахунки з колишніми однопартійцями і врятувати власний політичний рейтинг, що дорівнює нулю. Так блогери та політологи відреагували на скандальну заяву нардепа Євгена Мураєва. Користувачі інтернету впевнені, це спроба відвести увагу виборців від власних скандальних промахів. Що саме спонукало неполітичного перебіжчика тепер вилити шквал критики на адресу найбільшої опозиційної сили в країні? Подібна зміна політичної риторики свідчить про роботу Мураєва на владу. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua», а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.